Можна, якщо сватися, то тільки на італійській мові. А познайомте нас з пані Галиною. Я знаю, що ви багато років в Італії прожили. Трохи було. Було. Так. І що ніхто, крім вас, краще не робить оце пасту. Пам'ятається, кращої пасти ніхто не знає. Не знаю. Не буду хвастатися, ну А ви самі тісто замішуєте? Так. Прямо отут? Чи ви коли ні, на кухні. На кухні, а тут тільки на на кухні тут. Не хочу я тут з мукою гратися і шуміти. А вам люди не заважають? І мені люди не заважають. Я боюся, що я б їм не заважала. Ні, чи вони вас Бо надихають? Вони надихають. Чим більше їдять, тим мені більше подобається працювати. А чого така жовта локшина А виходить? тому що Паста. вона на самих яйцях. Ага. Українці, не шкодуйте яєць. Правильно. Ну все, дай вам Бог сил. Дякую, вам теж. Дякую.